Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні відео буде про кроличку. Вона в мене вже четвертий день, і я вирішив у неї поприбирати. Чомусь я думав, що надовше вистачить, скажімо так. Але щось така вона неохайна. Ходить, до речі, по всій клітці в туалет. Вон, бачите, як п'є водичку? Я чомусь думав, що кролі ходять в туалет в один куток. Напишіть, будь ласка, хто тримає, чи це правда, чи ні. Тому що моя ходить, де їй заманеться. От. Але нічого страшного, вона в мене одна, кліточка невеличка. І я зараз поприбираю у неї, і потім трішки хочу побалакати про неї. От я, мабуть, її звідси висаджу в ящик. Так, так. Покажи, яка ти. Ну, така кроля. Я її називаю кроля. Ніякого імені я їй не давав. Отак от вона і буде кроля. Ну, кролька. Зараз поприбираю, друзі, і продовжимо. От, друзі, 2 хвилини, і я в неї поприбирав. Ось із годівниці достав те, що залишилося сіно, так підстели їй на дно тирсу. Все ж таки ходить вона в туалет в один куток, але зовсім в той, який мені не подобається. Вона ходить от сюди, якраз біля бункера з сіном. Не знаю, чому вона вибрала це місце. Ось тут от, отут. А, до речі, бачите, вже вона і встигла, як то кажуть, оновити. Так, прикриємо. Оце отут вона ходить. Не знаю чому. От їй так подобається. Я отут настелив так багатенько тирси, щоб все це впитувало. Нічого страшного, але ось із тирси соснова. Ця будеш гризти? Характер показує така кроля. Поставив водичку. От, зараз зерно, до речі, вона не поїла. Я його висипав курям. От нічого страшного. Зараз їй насиплю свіженького. Значить, що я за ці 4 дні спостерігав? Багато дуже п'є вона води. От, що, чесно кажучи, для мене дивно. Я щось думав, що кролі небагато п'ють. От. Ну, звичайно, їсть вона сіно. Вон, бачите, в годівниці було, не хотіла, викинув на пол. Це зрозуміло. Сіно в мене гарне. От, сіно вона любить. Значить, зерно. Я вирішив давати овес і ячмінь. Дехто написав, що можна пшеницю, дехто написав, що категорично не можна, дехто, що можна, але трішки. Я не буду давати, можливо, колись трішки спробую. У мене є овес, ячмінь. От, і кукурудза в качанах. Мені господиня її казала, що вони краще їдять кукурудзу в качанах. Не проблема, я назбирав багато, усім вистачить. От, давайте зараз дамо. От я от вже показував цю нижню клітку, я поки що використовую як такий складик. От, дуже зручно. Так, ось качан вчорашній вона не догризла. Нехай гризе. На. Так, і тут от у мене відеречко, я вже намішав ячмінь з вівсом. От, я буду давати трішки, вона їсть мало. Отак от свіженького. Цікава? На. Ні, це гризти не потрібно. Така цікава, от, не боїться, але інколи показує характер. От бачите, не подобається. Їж зерно, ану. От бачите, зерничко хрумка. Ану, цікаво, цікаво, яке вона в першу чергу їсть. Ну так не видно. Я думаю, вона все підряд їстиме. От така. Не соромиться. Лапками своїми. Ох, ти така. Кроля. Ти ще та кроля. Так, далі, що ми їй дамо? Ну, любе моркву. Це зрозуміло. Трішечки давав учора капусти, буквально отакий листочок. Боюся, щоб ненароком чого не стало з нею поганого, тому трішечки. І отакий от прив'ялу всяку там деревію, яка ще зелененька травичка є, але так потрішку. Значить, на рахунок гілочок.
зовсім вона не їла грушу і їй сподобалась верба. Я не знаю, що тут у мене ще є. Мабуть, нічого. Мабуть, тільки груша і верба. Ну, от верба. Я знаю, що це такий, як і природний антибіотик у вербі, тому подобається, нехай їсть. Потім я, можливо, як гулятиму собакою у лісі, десь ліщини їй знайду. Ну, тобто я вже дивився в інтернеті, що можна, чого не можна. Так, а ну це... Ну, зараз дві дам. Зерничку як румка. Так, а ну. Що це таке? Щось сам понавирізував і не знаю, що. Ну, неважливо, вона розбереться. На, кролька. Так, морку я давав зранку, не буду давати увечері. Один раз даватиму також, боюся, щоб ненароком чого не трапилося. От, і зараз я іще дам сіна. От у мене тут в мішку таке сіно. Бачите, яке зелене, гарненьке. Ну, все рівно, вона щось там риється, вибирає. Це її справи. Отак. Ану. Ні, зерничком. Зерничком. Балується, так? Кролька. От і все, друзі. Таке управляння. 2 хвилини. Дуже мені подобається. От поки що все добре. Сподіваюсь, так і буде. Така вона милота. Ну, давай почухаю. Отак вона ще любе, коли щічку чухаю. Ну, зараз, може, мене ще й кусить. Ну, чого ти? Отут почухать. Я думаю, ми з тобою потоваришуємо. Ну, я ж тобі нічого поганого. А ну, щічку, щічку, щічку. Там, до речі, друзі запитували, скільки їй місяців, я не знаю, я не запитав, тому що не запитав. Я бачу, що вона молоденька, що їй ще далеко до того, щоб спарюватись з кролем, тому мені не важливо. Я, до речі, і хотів брати таку ще зовсім молоду, щоб я поки розберуся, що до чого, як, подивимося, як функціонує клітка, що доробити. От, тому не захотів брати ту, щоб зразу спаровувати. От. Тому взяв таку. Тим більше така руда була лише така маленька. Не знаю, подумовую, можливо, все-таки купити кроля, щоб був свій. Хоча я планую лише одну кролицю тримати. От, ну і вже там виводки скільки буде от в рік. Але не хочу поки що розширюватися. Але, ну не знаю, не дуже раціонально для одної кролиці кроля купувати. Але, ну, вони їдять мало, клітки 2. Ми потім ще зробимо. Ну, поки що подумаю. Можливо, якщо підвернеться якийсь такий гарненький, от... Тому що в нас на базарі, я бачу, продають лише таких сірих звичайних. Ну, а я не знаю, хотілося б якогось цікавого. Можливо, в ідеалі такого рудого. А можливо, не знаю, щоб відрізнялися, щоб були цікаві кроленятка. Отак от вона любить, я замітив щічку. Ти ж не вкусила. До речі, не вкусила жодного разу. Так вона іноді показує свій характер. Да? Кроля. От ім'я таке, мені здається... Непоганий кроля. От, бачите, тепер вона сінце їсть. Не боїться ні спалаху, ні посторонніх звуків, тому що, ну, ви ж знаєте, це гараж. От, така. Молодець, кроличка. Дуже так за нею спостерігати люблю. Цікаві вони тваринки. Так, так, про тебе розповідає, про тебе. От таке, друзі, сьогодні відео про кроличку. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!